Наркомайданчик для опіоманів у Миколаєві. У приватному будинку, де збиралися наркозалежні, знайшли смертоносний дурман на суму 30 тисяч гривень. Помешкання, в якому особи вживали наркотики, знаходиться в Корабельному районі Миколаєва. Під час обшуку там перебували семеро чоловіків віком від 28 до 37 років. Візитові поліцейських люди, звичайно, що не зраділи. У вас є наркотичні речовини? У вас є наркотичні речовини? Ні. Ні? Ні. Уже тільки зайшов. Чоловіки розповіли, що приходили сюди, аби допомогти по господарству власниці будинку. Про те, що вони вживали дурман-зілля, присутні не приховували. По будівництву я клеїв обої, ну і сніг убирав. Заробляв гроші, я тратив на наркотики. Зайшов, все. Хто тут був? Жанна, це людина, і була Оля, ну, циганка. Циганка Оля була? Да, ушла. Закрила, вона зійшла, сказала, через 10 минут. Відкривати двері правоохоронцям наркозалежні довго не наважувалися. Далеко прийшов позаробити, сніг почистити. Чого двері не відкривали? Двері не відкривали, у мене ключа не було. От позвонили цій хазяйці, де сказали, де запасний ключ, я одразу вже відкрив. Тільки знайшов, одразу вже відкрив двері. Хто є власницею будинку та як наркотики опинилися в приміщенні, наразі встановлює слідство. На первом обыске изъято около 50 мл опия. На втором обыске был изъят концентрат маковой соломы в объеме примерно 10 мл, ангидрид уксусной кислоты, а также пол-литровая бутылка с опием. Вилучене зілля направлено на експертизу до Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Своїм потягом до опіуму компанія може поплатитися позбавленням волі строком на 3 роки. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини.